У Львові собачники знову виявляють отруту, яку живодери розкидають у міських парках. Небезпечну рідину зазвичай змішують з їжею або ж просто розливають біля стежинок, де гуляють з хвостатими. Володимир про цю проблему знає. Його собаці Афіні нещодавно виповнився рік. Чоловік каже, відпускає собаку побігати без повідка лише на спецмайданчиках, і то після ретельного обстеження. Ну, тут потрібний жорсткий контроль, обов'язково потрібно її вчити, щоб вона ходила біля тебе, щоб вона слухалася. Треба мати завжди з собою якийсь для неї такий смаколик, щоб якось от, відволікти її трішки. Ну, просто треба за нею дивитися добре. На ошейнику, звичайно, ходити, на морник, якщо часто собака піднімає щось з землі. Ветеринари кажуть, що отрута, яку зазвичай використовують живодери, в більшості випадків призводить до летальних наслідків або ж до серйозних хвороб внутрішніх органів та кишкового тракту. Часто це може бути ізоніазид, інші отрути. Вони можуть супроводжуватися там порушенням. Ну, тобто, перш за все, що потрібно звернути увагу, це зміна поведінки тварини. Якщо тварина стає млявою, вона там може там трошки западати на ноги, нервові явища, якісь судоми, порушення ШКТ. Єдине правильне рішення у такій ситуації, каже ветеринар, одразу звернутися у ветклініку, бо отрута може вбити собаку навіть за годину після контакту з речовиною. Тому завжди потрібно бути насторожі. Коли власник виходить з твариною погуляти, потрібно дивитись на цю територію, де власник гуляє. Чи там немає якихось залишків їжі, що може бути потенційно небезпечно, якщо там є якась отрута. Навчити тварину не підбирати невідомі там, ну, невідому їжу чи невідомі предмети. Але це вже потрібно звертатись до кінолога. Додамо, що у серпні минулого року набув чинності закон, який посилив відповідальність для живодерів. Тому якщо ви помітили підозрілу особу, яка розкидає невідому речовину в парках чи на вигульних майданчиках, зверніться до поліції. За частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України, це жорстоке поводження з тваринами, санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі терміном до 3 років. Або ж позбавленням волі на аналогічний термін. Також більший термін, а саме від 5 до 8 років ув'язнення, світить за дії, вчинені з особливою жорстокістю щодо 2 і більше тварин, повторно або ж групою осіб. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, «Правда.ТУТ. Львів».